Пісні у напівтемряві. Несподіваний фінал, добрий прогноз на майбутнє. Так вирішили учасники, організатори і глядачі першого міжнародного фестивалю авторської пісні імені Галіча. Він щойно завершився у Дніпрі. Для першого разу організували 4 виступи, 3 сольні та 1 гала-концерт. 7 грудня на сцені Палацу культури машинобудівників виступили виконавці з 3 країн – України, Росії та Ізраїля. Не тільки твори Галіча лунали ввечері середи, майже всі представили й власні твори. Серед учасників гала-концерту і група акторів театру «Вірім», і відомий громадський діяч, еколог, волонтер і депутат Павло Хазан, і томський юрист Роман Ланкін. Концерт вийшов теплий і темний. Під час виступу Олександра Мовиденка, нашого земляка, що нині живе у Питах Тікві, погасло світло та вимкнулася підсилювальна апаратура. Потім з'ясувалося, майже всю вулицю робочу знеструмили через аварію. Тож і Медведенко, і колектив «Пісні нашого віка» виступали без мікрофонів і при камерному світлі. Втім, настрою це не зіпсувало. Навпаки, цей концерт запам'ятається надовго особливою атмосферою. Я йому з тоскою в желудці, а твій чаю єлі жив. Хочешь драть, это же видно, ты начнешь.